Паркети палають, танцює вся Сумщина. Мегапроект каналу РТС об'єднав вже сотні сердець у майже кожному районі області. Такого драйву не очікував ніхто. До чвертьфінальних змагань підготувалися вже майже всі міста. Цього разу наша знімальна група бачила, як підкорюються танцю конотопчани. У конотопі могли б танцювати відьми. А будуть козаки. Та не прості. На шаблях битимуться вчителі та директори місцевих шкіл. Це поки що зброя у них уявна. Утім, емоції вже зараз справжні. Бо люблю своє місто. Конотоп – це найкраще місто, так? Так! Це позитивно, це нормально, це знову ж таки ознака того, що є у місті молодь, є у місті люди, не байдучі до культурного розвитку. На паркеті «Конотоп» у Ромнах місті супернику танцював навіть шановник у краватці. Конотопчани ж поєднали класику та сучасність. Ця парочка з танцем на «ти» вже давно. Класичні реверанси для них не в диковинку. Відтак і на денс-фесті виконуватимуть роль першої скрипки. Ми дуже любимо рухатися. Це спорт, літо або хореографія. Тому в своїй житті з дитинства займалися і муж, і я. Як, скажімо, аматор, танцівник, підтримую свою дружину і з задоволенням прийшов сюди. Малюки будуть квітками та додадуть постановці свого шарму. На танцпол вийде зо два десятка малечі. І вони вже знають, що витанцюють перемогу. Причина проста. Бо в мене є талант і я люблю танцювати. Конотоп переверне танцювальний майданчик з ніг на голову. Місцева команда складається майже суціль з підготовлених танцівників. Утім, різновікову та найголовніше різностильову команду зібрати докупи не так то й просто, зізнаються хореографи. А у конотопа їх і не зрахувати. Стилі танця присутствують різні в нашій презентації про конотоп. Це і сучасна хореографія, і естрадна хореографія, і бальна, і дитячий танець. Тобто ми попыталися об'єднати все і показати максимально, як конотоп розвивався і його історію. Готуються вступити у танцювальне змагання «Конотоп» вже 1 грудня. Часу в них обмаль, тому репетиції по 6 годин на добу. Але мета єдина – у фіналі 22 грудня отримати найголовніший приз – Кубок губернатора. І стати танцювальною столицею Сумщини. Чи бути цьому, слідкуйте в ефірі нашого телеканалу. Юлія Дементьєва, Андрій Геращенко, канал РТС.